Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. На Дніпропетровщині була чергова ніч з тривогами та обстрілами. Агресор обстріляв два райони. У Криворізькому вдарив по Зеленодольській громаді. Там обійшлося без жертв та руйнувань. А в Нікопольському районі під вогонь окупантів потрапив Нікополь. Через прильоти загорілися три житлові будинки, а кілька тисяч містян залишились без світла. О пів на четверту, коли всі спали, ворог знову гатив з РСЗВ по житлових кварталах Нікополя. Рашисти випустили по мирному населенню до 40 снарядів з градів. Про це повідомив в обласній військовій адміністрації. У місті пошкоджені 6 приватних будинків та 24 господарчі споруди. Через обстріли виникли пожежі, рятувальники вже їх загасили. Також перебита лінія електропередач. Без світла залишились кілька тисяч містян. Наразі фахівці відновлюють електропостачання. Люди, на щастя, не постраждали. Зараз рятувальники обстежують території, виявляють воронки від ударів та уламки від снарядів. Благодійний світшот створив всесвітньо відомий дім моди «Баленсіага». Усі вирочені кошти перерахують на відбудову України. На ковтині спереду – український прапор, на рукавах – по тризубу. Ззаду – QR-код. При наведенні на нього відкривається сайт, де можна придбати светр. Купити можна вже за 200 євро, але доставка почне діяти з 26 серпня. Благодійний світшот – це колаборація «Баленсіаги» та проєкту «United 24», запущеного нашим урядом у травні для підтримки України. До слова, в амбасадори United 24 записався і креативний директор Баленсіаги Демна Гавасалія. Студенти-контрактники з тимчасово окупованих територій, які втратили можливість сплачувати за навчання, здобуватимуть освіту безкоштовно. Про це заявив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. За його словами, Кабмін вже ухвалив розпорядження, за яким вишам компенсують відповідні витрати з резервного фонду держбюджету. Наразі кількість таких студентів майже 14 тисяч. Окрім того, очільник відомства додав, студентів, що наразі є переселенцями, переводитимуть на бюджет, якщо з'являтимуться вільні місця. А на Дніпропетровщині вже понад 700 дітей-переселенців записали до першого класу. Загалом до шкіл зареєструвалися більш як 9 тисяч хлопців та дівчат з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької та Херсонської областей. Втім, це лише п'ята частина школярів, які переїхали до нас з гарячих точок. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, для переселенців систему зарахування до навчальних закладів максимально спростили. Батькам чи опікунам достатньо звернутися з заявою до найближчої школи та мати із собою посвідку про статус переселенця. Українська для сина. Родина переселенців з Лисичанська створила ютуб-канал для дітей. На ньому пізнавальні мультфільми та казки виключно українською мовою. Спочатку мультики створювали для сина, потім вирішили завантажити в мережу. І вже за декілька тижнів попит на контент почав стрімко набирати обертів. Зараз на каналі вже понад 30 тисяч фоловерів. Більше про родину мультиплікаційників розкаже Дар'я Пшенична. Все життя російська була для них рідною. Родина Тученко з Лисичанська. У 2014-му місто вперше потрапило під окупацію проросійських найманців. На руках у сім'ї був місячний синочок. І саме тоді тученки вирішили, мовою ворога більше не заговорять ані вони, ані їхня дитина. Так і народилася ідея створити україномовний ютуб-канал. Наш канал створювався для нашого сина Максима через нестачу україномовного контенту. Наразі наша аудиторія саме дитячого каналу – це понад 30 тисяч підписників. Тому можна сказати, що цей канал для них, для людей, які хочуть дивитися український контент, і для батьків, які хочуть виховувати своїх дітей українською мовою. Канал «Хмаринка». Назва похідна від прізвища родини – Тученко. Туча з російської – Хмара. Сергій – енергетик, Альона – економістка. Навичок у створенні анімаційних відеороликів подружжя немало. Однак мало інше – нестримне бажання популяризувати рідну мову. На жаль, на той час україномовних мультфільмів було небагато. Тому ми вирішили зробити щось своє. Створили анімацію, побачили, що Максиму вона сподобалась. І вирішили з чоловіком викласти дану анімацію на YouTube. Я писала сценарій, озвучувала текст, підбирала малюнки,
а Сергій робив анімацію, збирав все докупи. Родинні мультфільми пізнавальні. Про тварин, транспорт, географію та космос. Зараз на каналі Тученків понад сотня корисних мультиків. Тематику відео нам надає Максим. Тобто теми, які йому цікаві по мірі його розвитку, на такі теми ми робили мультфільми. Ми постійно отримуємо зворотній зв'язок від глядачів. Частіше за все це схвальні відгуки. Але на початку, коли ми тільки створили канал, переважна частина відгуків була позитивних, але була і критика. Критика переважно була спрямована на те, що десь неправильна вимова, десь неправильно вжите українське слово. Але це спонукало нас вчитися і вдосконалюватись. Допомагає у створенні мультиків і 9-річний Максим. Спочатку я відео дивився і не приймав участі у створенні мультфільмів. Потім, коли я трішки підріс, я став озвучувати тільки цих відео початок та кінець. А коли я ще підріс, вже є такі відео на каналі, там, де я озвучував їх повністю. Сьогодні Лисичанськ знову окупований російськими військами. Родина Тученків навесні евакуювалася до Хмельницького і там продовжує монтувати мультики. Останні присвятили подіям в Україні. Острів Зміїний відчув, що і його дракон хоче отруїти та перетворити на зомбі. І ті сміливці, українські воїни, котрі його стережуть, його не врятують. Після переїзду до Хмельницького в нас самих можливості створювати відео вже немає, бо в нас немає обладнання. Тому доводиться все частіше звертатися до волонтерів, фрилансерів. Родина анімаційників каже, має амбітні плани. Канал і надалі ширитиме патріотичний контент та популяризуватиме державну мову, аби більше дітей та їхніх батьків надихалися українською. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». 4 тижні і володієш солов'їною. В Україні стартує 4-й курс проєкту «Єдині». Кожен учасник зможе за 28 днів підтримки покращити українську та подолати мовний бар'єр. Організатор проєкту «Ініціатива навчай українською» за підтримки Уповноваженого із захисту державної мови. Новий курс стартує 1 серпня. 4-й етап проєкту присвятили 31-й річниці незалежності України. На учасників чекатимуть щоденні завдання та навчальні матеріали, вебінари та онлайн-лекції, розмовні клуби. Урізноманітнили курс і новинками, аудіоматеріалами для кращого засвоєння знань та френдлі-чатами для спілкування українською у вузькому колі. Долучитися до єдиних може кожен з будь-якої точки світу. Участь безкоштовна. Зареєструватися можна в Google формі. Більше інформації на сторінці у Facebook «Навчай українською». В Україні з'явиться коледж Європи. Там готуватимуть українських держслужбовців. Про це повідомив президент Зеленський. Коледж Європи – це один з найповажніших закладів післядипломної освіти. Він займається підготовкою урядовців, які працюють в органах та структурах ЄС. Корпуси вже є у Бельгії та Польщі. За словами гаранта, спочатку в одному з українських вишів з'явиться факультет європейської інтеграції, а згодом коледж Європи запрацює в рамках президентського університету. Легкоатлетка із Дніпра Ярослава Магучих претендує на нагороду «Fair Play». Наша стрибунка разом із іншим українцем Андрієм Проценко з Херсона увійшли до переліку кандидатів за підсумками Чемпіонату світу 2022, який проходив в Америці. Там атлети завоювали відповідно срібло та бронзу. Загалом до списку включили 5 історій спортсменів, які найбільше відповідають правилам. Переможця обиратимуть шляхом голосування, врахують голоси журі та вболівальників. Аби підтримати свого фаворита, треба зробити ретвіт запису за його участі. Результати оголосять на церемонії вручення нагороди у Монако вже наприкінці 2022-го. Купуйте квитки у космос. Американська компанія Space Perspective представила дизайн капсули туристичних польотів у космос. Для подорожі підготували сучасну повітряну кулю. Вона називається «Нептун». Капсула піднімається у стратосферу на висоту до 30 кілометрів. Політ – 6 годин. Полетіти на екскурсію можна компанією до 8 людей. Ще одне місце для пілота. Капсула сферичної форми, що забезпечить панорамний вид з вікна. Поки капсула у процесі
процесі будівництва. У компанії очікують, перші польоти стартують у 2024 році. Space Perspective вже продала 900 квитків, кожен – $125 000. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми мужня країна Україна.